Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Брата фронтмена гурту «Без обмежень» Сергія Танченця Дмитро Чандей загинув 29 червня під час виконання бойового завдання. Герой отримав травми, несумісні з життям. Про це повідомляє Нересницька територіальна громада. У дописі йдеться, що воїн із села Новоселиця став на захист країни у перші дні повномасштабного вторгнення РФ. Місцевий депутат Дмитро Шелемба звернувся до родини військовослужбовця. Смерті найріднішої людини – велике випробування. У цей скорботний час хочу висловити щирі співчуття батькам загиблого воїна, мамі, учительці Новоселицького ліцею Надії Тинчинець та батькові Чандею Івану, всій родині, громаді. Соліст «Без обмежень» відреагував на жахливу новину на своїй сторінці у Фейсбук. Брат Дмитро Чандей на щиті воював з початку повномасштабного. «Воїн, світла пам'ять тобі, братику», – написав артист. Жителів Нересницької громади вівторок 2 липня закликають вийти на вулицю з квітами та лампадками для вшанування полеглого захисника Дмитра Чандея і для створення живого коридору пошани. Траурний кортеж вирушатиме з міста Тячів у село Новоселиця через Бедевлю о 10 ранку. Мати полеглого українського захисника Надія Танченець опублікувала посилання на сина. «Я не маю хисту до зброї та військової справи. Я не вірив, що війна буде. Я не вірив, що вони, росіяни, можуть вбивати жінок і дітей. Я не вірив, що їхні жінки і діти підтримують війну у більшості своїй. Я пішов у військо не завдяки комусь, не всупереч комусь чомусь, не із-за ідеології або ще чогось. Я прокинувся 24 лютого 2022 року від вибухів, від дзвону вікон та дверей. Я побачив невтішні новини. Мені дзвонили друзі з області та казали, що росіяни їдуть великими колонами, розказували про розстріли та вбивства цивільних. Я зрозумів, що якщо вони зайдуть у місто, то будуть вбивати або катувати усіх незгодних з ними. Саме тоді, у лютому, я не включив героя, не ринувся спасати всіх і вся. Я подумав, що потрібно зробити хоч щось. У гіршому випадку я помер би зі зброєю у руках, а я в натурі своїй не оптиміста. Тож думав, що проживу, може, день чи два, бо вже бачив жертву обстрілів у самому місті. Я бачив, як падають снаряди на приватні будинки, тож просто вирішив робити, а не чекати, говорив Дмитро. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!